Отець Михайло Дзюба народився у Чорткові Тернопільської області. Свого часу навчався в Івано-Франківській духовній семінарії, згодом у Польщі на Папському теологічному факультеті при Вроцлавському університеті. Там захистив магістерську дисертацію на тему «Біблійні мотиви» у творчості Тараса Шевченка. Потім отець служив у парафіях в Польщі та Франції. Через деякий час повернувся на батьківщину. І у 2007 році отець Дзюба розпочав душпастерську працю в селі Нижній Вербіж. Переповнене моє серце великою радістю. Радістю з того, що я живу на тій землі і що я можу творити для церкви, для українського народу те, що Господь мене обдарував. Я стараюся свої таланти, дари, які Господь обдарував мене, не закопати. Як кожна людина, яка приходить у світ, отримує якийсь дар від Бога. Я стараюся їх втілювати в життя. Привітати отця з ювілеєм у невелику церковцю зійшлося багато вірян. Від громади Нижнього Вербіжа з вітанням виступала сільський голова Марія Карпенюк. Я хочу вас поздоровити особисто від себе, від всієї громади, бо дійсно це велика честь народитися разом з ім'ям. Кажуть, що ці діти, котрі народжуються велике свято, вони щасливі. І це ми вже сьогодні бачимо. Я не буду багато говорити, але хочу сказати тільки те, що вас люблять всі, а особливо всі в селі, ті старенькі, які чекають, і ви їх відвідуєте так, як не відвідує ніхто. Окрім парафіян, привітання лунали ще від міськрайонного товариства «Просвіта», Конгресу українських націоналістів, Конгресу української інтелігенції та інших поважних осіб. Ювілей нижньовербівського душпастиря відвідав навіть новообраний депутат України Олександр Доній. Я не міг не прилетіти спеціально сьогодні на це свято, бо він один є з взірцевих священників. Це людина, яка має надзвичайну віру і людина, яка слідує заповідям Божим. Але окрім того, він надзвичайно і патріотичний, і дієвий, і в світському житті. Це поєднання у нього і глибоко релігійне, і дієво в світському житті, воно запалює всіх, хто з ним знайомий. Я його дуже шаную, і тому я просто не міг оминути. Я от спеціально знайшов вікно у всіх справах для того, щоб завітати сьогодні в Нижній Вербіж з почуттям поваги до отця Михайла. За 40 років отець Михайло Дзюба має чим пишатися. Одне з найбільших досягнень – це будівництво храму у Нижньому Вербіжі. Його розпочали 4 роки тому. Я дуже щасливий з того, бо люди не вірили в це. Вони казали, нас небагато, ми не зможемо, нам важко, ми не можемо. Я казав, все буде добре, тільки треба віри. І я їм ці говорив слова. Треба віри і все можемо зробити. І вони пішли за цим моїм таким кроком і підтримали мене, і вони сьогодні дійсно згадують ті слова, що це правда. Храм практично вже вибудований, є тільки потрібно ще центральний купол, і потім будемо накривати, і будемо в скорому часі молитися в новому храмі. Душпастерську працю, будівництво храму і навчання на студіях ліцензіату при Вроцлавському університеті Михайло Дзюба поєднує з роботою на телеканалі НТК та радіо «Дзвони». А ще він пише вірші і співає повстанські пісні. Моє серце дійсно сьогодні радіє. Я хочу співати. Моє серце хоче співати найвеличнішу пісню пісень. Бо до Тебе, Божа є Мати, до Ісуса, ми прийшли от усі у цей день. Це дуже надзвичайний день. І я дуже тішуся і дякую моїй матусі, дорогі, мої рідні, всім парафіянам і всім гостям, які приїхали привітати мене з цим знаменним днем. І дійсно, я дуже всіх обнімаю і цілую. На майбутнє священник має ще багато задумів і мрій, тож бажаємо йому натхнення та сили для їхнього втілення.